ранку ви дивитеся «Ексклюзив» – рубрику, де щовипуском ми розповідаємо про ексклюзивні події нашого регіону. Не вульгарно, про відверте. До Сєвєродонецька завітав київський театр «Чорний квадрат» із виставою. Про це у програмі «Комедія з ліричними відступами. Чи є секс після раксу?». Завдяки акторам вистава народжується тут і зараз, а глядачі повністю залучені в дію, яка, як правило, розгортує несподіваний сюжет для всіх учасників комедії. Відбувається імпровізація, ну і ще й участвуєте в сотворенні спектаклю. Прошу. Любите ли ви Брамса? Відкриваю глаза, смотрю на тебе, може я удар хватив. А у тебе лицо в этот момент такое, знаєш, какое-то вдохновленное рассвідоточення. Так будто именно сейчас ты задумался, а любите ли вы Брамса? Не переживайте, Ева Георгиевна. Я положил вас в кровать, а сам пошел отжиматься в другую комнату. Да, я не трогал вас. Салам. Насправді ж, за відвертою назвою криється розповідь про кохання, про конфлікт інтересів, про прекрасні починання і про зруйновані очікування, про новий погляд на самих себе, про різницю поглядів на виховання дітей, про вміння відстоювати інтереси найближчої тобі людини. Єва, ви реально думали, що я 2 роки хожу на цю роботу? За місяць на зарплату і за гроші? Думала, як і всі. Та я хожу, щоб на вас посмотреть чаще. Я воду п'ю, як мерки. А суша? Кулер уберіть від свого кабінету, пожалуйста. Я кота завел, назвав ваше ім'я. Ну, це нормально? Котика назвала Єва Григорівна? Прикинь, обідно, пацану. Я привез вас домой на такси, да. Я поднял вас на 5-й этаж. А это не просто. Ты! Да! Ты поднял меня на 5-й! Да, я! Ты! Да, Олег! А ну давай, покажи! Давай, покажи! Хорошо, мне помог таксист! Я забрал вас со стола. Ну забрал, ну что ты забрал? Все-таки скажи, а скотинки за ножку поднял? А вот так, кат-кат-кат-кат! Да, силы меня покидали. Поэтому я взял кравчучку на балкон. Театр «Черный квадрат», Киев. Приезжаем в Киев, он всегда на их спектакль ходит, но только камерный театр. И там человек 100, и вот это вот действие, только еще больше в маленьком пространстве, это восторг. Потому что эмоции зашкаливают, сами видели. Просто взрыв такой, бабах, и все. Это вот, ну, другими словами не объяснить. Игра актеров просто неимоверная, шикарная. Еще хочется. Вітаю вас у Сєвєродонецьку, вкотре. «Чорний квадрат» знову вражає, і знову це було дивовижно, і знову аншлаг. Хочеться одразу запитати, в чому феномен «Чорного квадрату»? На мою думку, і на думку, напевно, всіх акторів «Чорного квадрату», і на думку режисера Анатолія Миколаївича Нійола. Привітки вам. Привітки. А що всі люди, які сиділи сьогодні в залі, я впевнений, що вони в нас впізнали себе. По-друге, тому що ми, мені так здається, натякаємо ніби, що до будь-якої ситуації можна ставитися з гумором, і це легше вирішити навіть якусь проблему, якусь історію через гумор. І ще тому, що мені, ну як мені так здається, що тому, що більше таких немає. Дуже скромно, дуже скромно. І ще дуже головна штука, що ми нікого нічого не навчаємо, люди самі роблять висновки. А от скажіть, скільки було відсотків сьогодні у виставі заготованого і скільки було сьогодні імпровізації у відсотках? Це дуже важко сказати, а я так вважаю, що в принципі ми йдемо 50 на 50, тому що є якась система, чим ми маємо почати, що має бути всередині і чим закінчити. Але це інколи йде геть не так по плану. Як проходять у вас репетиції? Це так само? Вже просто їх немає.
давай щось будемо грати. Давай, що ми будемо грати? Пам'ятаю таку історію, нещодавно в мене була з моєю хреченою мамою. Давай її, може, спробуємо зіграти. Ну, давай, давай. А по дорозі в Сєвєродонецьк придумаємо основу. Тобто сьогодні те, що нам продемонструвало, то було вигадано в автобусі. Ви окремі особистості у чорному квадраті, чи є подружжя? Взагалі в чорному квадраті чи є подружжя? Так. Є, звісно, що дуже багато. 16 пар, здається, є. Якщо я... І це з кожним роком? А сьогодні, сьогодні на сцені була подружня пара? Сьогодні не було. Поки що ще. Я вже женився. Володя женився, так. Да. Тому, якби, ну все буває, це чорний квадрат. Дуже круто, дуже вам дякую. Анечка і Сашка у нас вільні. І я вільна. 063-750-1388. Інформація про звичайно на правах реклами. Шлях до радості у кожного свій. Але якщо театр допомагає позбутися брехні, навчає довірі і дає віру у кохання, то нехай живуть вистави про це. Дивіться «Донбас Лайт», побачимося у наступних ексклюзивах.